18 травня під Авдіївкою, відстоюючи суверенітет, територіальну цілісність і єдність нашої держави, загинув бердичівлянин, люблячий син і брат Радислав Атішев. 1988 року народження, випускник 4-ї та 6-ї загальноосвітніх шкіл Бердичівського педагогічного коледжу та Харківської академії культури. Недолюбив, недомріяв, усі сподівання обірвала злощасна ворожа куля. У гарнізонному будинку офіцерів пройшла церемонія прощання із захисником України. Йому вчить жити, виховувати дітей, доглядати до старості свою матусю, а його немає. Що він бачив за своє коротке життя? Так, щасливе, безтурботне дитинство. Люблячого батька Олександра Васильовича, люблячу маму Оксану Феодосівну, люблячу сестричку Наталію і Машу. Він був справжнім сином. Він був надією для своїх сестер, опорою. Пам'ять наша буде жити про Радислава вічно. Адже батьки дали йому прекрасне ім'я – Радислав. Радість він ніс впродовж 27 років. А слава буде жити повіки. Слава про нього. Слава героїв, захисникові. Слава нашому Радиславу. Слава Україні! Він був найвідданішим, люблячим сином своєї вітчизни. Загинув у розквіті життєвих сил, поклавши життя за Україну, за усіх нас, за тих, хто продовжує його справу боротись до перемоги. Увесь Бердичівський гарнізон сумує зараз разом із вами. Ми у тяжкій жалобі і скорботі схиляємо голови перед вашим сином і братом, перед нашим побратимом, військовослужбовцем, патріотом своєї землі, патріотом Бердичева. Наші побратими, багато хто особисто знав його і відкликаються тільки як про добру, щиру, життєрадісну людину. Ми схиляємо голови перед героєм і схиляємо голови перед батьками героя. Радислав був добрим, щедрим, милосердним і співчутливим, згадують вчителі про одного із кращих своїх учнів. На небі загоріли ще одне зірочко. Яка буде світити? Пам'ять про нього залишиться в серцях і перколотиві. Рівна 4. І учні. Не навчався. Велика подяка матері за такого сина-героя. Велике неймовірне співчуття, бо ні одне слово на світі не замінить навіть тих почуттів, які нас сьогодні сюди зібрали, тим більше горя матері. Навчався Радислав на музвідділі Бердичівського педагогічного коледжу. Саме у ці дні у закладі проходять зустрічі випускників. Однокурсників Радислава зібрала ж сумна нагода, з болем кажуть його наставники, проведжаючи музиканта і творчу людину в останню путь піснею про героя. В нашій пам'яті завжди буде його світла голова, блакитні очі і завжди його супроводжена посмішка. Він завжди був дуже доброзичливим, дуже усміхненим, гарним товаришем і студентом. Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю.